глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Український шоумен Ігор Кондратюк жорстко проїхався опальними зірками, які мовчать про війну в Україні. Під роздачу потрапила Світлана Лобода, яка майже місяць мовчала, а потім зважилася таки висловитися про війну. За його словами, вона занадто пізно почала називати війну війною і говорити про те, що це саме Росія на нас напала. «Пізно всралась, Свєта Лобода. Можу сказати їй це в очі, але воно їй до одного місця. Тому що якби їй це було не до одного місця, вона б не робила те, що робила після березня 2014 року. Була б моя воля, я б не дав їй жодного майданчика в цій країні. Навіть дискотеку в Каланчику Херсонської області. Персона нон грата», – сказав Кондратюк в інтерв'ю «П'ятого каналу». З приводу співачки Маруф, яка також виступала в Росії і робила колаборації з російськими артистами, Кондратюк сказав, що не знає, чим їй можна вже допомогти. «Я не знаю, що робити з хворою дівчиною Маруф. На її батьківщині в Павлограді розбомбили станцію ті, для кого вона співає і показує свою голу красиву попу. Що з ними всіма робити? Одноклітинні істоти. Я до них дуже жорстокий. Вони для мене перестали існувати. Для мене ці люди кінчені. Тому що вони були виродками, які після анексії Криму і розв'язання війни на Донбасі удавали, що нічого не сталося. Вони продовжили працювати в Росії. Нехай і далі дають концерти в Росії», – додав шоумен. Крім того, Ігор Васильович ще хотів би побачити цих опальних зірок на концерті для кадирівців. «Нехай навіть зараз приїжджають в Бучу, виступають для окупантів. А я б дуже хотів, щоб їх змусили це робити. Це було б офігенно. У своїх коротких спідницях, у болот для кадирівців», – зазначив Кондратюк. Нагадаймо, деякі українські знаменитості на весь голос кричать про війну в Україні, а хтось вважає за краще відмовчуватися. Українські військові захищають нашу країну на передовій, волонтери допомагають біженцям, а артисти воюють в інформаційному фронті. І якщо хтось із зірок на весь голос кричить про війну в Україні, закликаючи зупинити її, хтось вважає за краще просто відмовчуватися. Культура поза політикою, вважають вони, а може просто забули, де народилися і де починали свою кар'єру. Співачка Ані Лорак, яка активно виступає в Росії з 2014 року, досі мовчить про війну в рідній Україні. Чи то їй байдужа доля її країни, чи то вона вже не відносить себе до українського народу, чи то ще щось. Варіантів багато. Підсумок один – мовчазна підтримка путінського режиму. Анна Сідакова – любителька поговорити про жіноче щастя, кохання, сексуальність. А як же щастя українських матерів, чиїх дітей вбиває російська армія? На це питання Анна не відповіла, та й навряд чи відповість. Хоча, можливо, блокування її інстаграм в Україні, що спричинило фінансові збитки, змусить її згадати, на чиїй землі вона народилася. Напередодні вторгнення Росії в Україну Регіна Тодоренко натякнула на дружбу двох країн. Але хіба друзі приходять зі зброєю? І це питання залишається без відповіді, бо Регіні, судячи з усього, не до війни в Україні. Вона переживає через санкції, введені проти РФ. А те, що її батьки ховаються від бомбардування в Одесі, це нічого страшного. Переживуть. Ще одна співачка Таїсія Поволій мовчки підтримує режим фюрера Путіна. Втім, це вже й не дивно. З 2014 року вона гастролює в Росії попри війну в рідній Україні. До слова, у вересні 2015 року до Верховної Ради України було внесено законопроект про позбавлення звання народної артистки України Таїсії Поволій. Ну, від Наташі Корольової ми такого не очікували. Співачка хоч і зрідка, але публікувала фотографії, зроблені в Україні, і навіть намагалася натякнути на те, що сумує за рідним Києвом. Мабуть, російська пропаганда так одурманила їй голову, що і вона тепер мовчить про війну в Україні. Або не хоче позбавляти заробітку в Росії свого чоловіка стриптизера Тарзана? Один з останніх її постів в Інстаграм був приурочений привітанню чоловіків з 23 лютого. Більше ні слова. Дивно, що співачка Йолка, яка до того ж була суддею українського шоу «Х-фактор», і зовсім видалила всі свої публікації в соціальних мережах. Зрозуміло, вона також мовчить про війну. І наостанок Маруф. Те, що артистка активно гастролює в Росії і робить колаборації з їх артистами, це всім відомо. Але ж в Україні вона також активно виступала і навіть могла представляти нашу країну на Євробачення. Причина її мовчання невідома. Будемо сподіватися, що найближчим часом вона таки дасть коментар з цього приводу. До зустрічі, глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.